просто переміщатися на ті ділянки, де знаходиться ворог, бажано, щоб переміщатися непоміченим. Ну, зазвичай це розвідка, проведення розвідки. От, снайпери теж працюють в таких костюмах. Збирають матеріал, потім ріжуть та приступають до роботи. У Виноградові волонтери активно плетуть кікімори для наших захисників. Такий одяг жінки створюють всього за день. Якщо за день зроблять кожна, ну, наприклад, п'ятеро жінок, то за день можна зробити, якщо кожна візьме окрему деталь. Елементи маскувального одягу створюють в залежності від замовлення військових. Це можуть бути як костюми, так і окремі речі. Ми їх шиваємо, відправляємо хлопцям. Є різні замовлення. Є на костюми окремо, верхня частина окремо, штани. Штани ми на готові штани нашиваємо бахрому. От, зараз є замовлення на балахони. От, щоб було просторіше, зручніше. І, ну, ми робили зимові, ми нашивали це на курточки або, ну, зверху, щоб на, як їх називають, на бушлати зверху вдягати. Ну, воно має бути більше за розміром простора. Такі от це рукав, наприклад, іде. Це все робиться окремо, потім збирається. На тканину нашивають клаптики тканини з мішковини. Кольори обирають в залежності від території та клімату, де перебувають воїни. Мішковина, імітація сухої трави, треба було роздобути ці мішки, щоб їх розбирати. Все це беремо в секонд-хенд. До природних кольорів і також фотографії нам хлопці надсилають. Якщо південний напрямок, там одна кольорова гама, там очерети, пісок. Да, якщо це північ, там от буде більше зелені такої насиченої ліси, трава. Схід теж може бути глина, може бути трава, можуть бути очерети. Тобто в залежності від локації, там різна кольорова гама, ми будемо плести різні. Волонтери розповідають, що потреба є не лише у маскувальному одязі, а й в сітках, тому щодня працюють та плетуть захист для наших захисників. У нас були сітки поменші, були побільше, залежно від квадрату. Ми в'язали. Можемо через одну, тому що дійсно потрібно для наших хлопців, щоб воно була маскувальна сітка. Використовують водонепроникну тканину, яка не вбирає вологу та легка у використанні. Агроволокно – це матеріал, він досить легкий. Він не намокає. Ну, тобто є певні такі його властивості, які, ну, кращі за тканиною. Долучаються до виготовлення всі небайдужі, адже кожен намагається бути корисним. Хтось на фронті, а хтось у тилу.